Слава Україні! Блог «Р» перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції. Інфо онлайн». Посилання в описі. Сьогоднішній день почався з термінових звільнень. Так стало відомо, що президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Вадима Пристайка з посади посла в Британії. Відповідний документ також оприлюднено на сайті глави держави. Підкреслимо, що згідно з текстом указу, Пристайко звільнений з двох посад – надзвичайного та повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії та постійного представника при Міжнародній морській організації за сумісництвом. Але у чому причина такого негайного рішення і суворого покарання? Насправді все дуже просто. Як відомо, днями Пристайку довелося пояснювати своє зауваження в ефірі Sky News щодо, як він висловився, нездорового сарказму президента Володимира Зеленського у відповідь на слова очільника Міноборони Британії Бена Воллеса. Тобто Пристайко пішов проти президента і став на захист чиновника іншої країни. І не можна сказати, що останній був цілком правий. Відомо, що глава Міноборони Британії Бен Воллес відзначився заявою на полях саміту НАТО у Вільнюсі, у якій закликав Україну висловлювати більше вдячності партнерам за надану військову підтримку, замість постійно ставити вимоги щодо розблокування нових видів озброєнь. У відповідь на слова Воллеса Володимир Зеленський сказав, що Україна дуже вдячна Британії та її народу за підтримку, але також додав, що можемо зранку прокидатися і дякувати міністру особисто. Пристайко, коментуючи цю дискусію, назвав заяви нездоровим сарказмом. Цю заяву усі спостерігачі, включно з британськими медіа, сприйняли як критику на адресу президента Зеленського. І навіть після заперечень посольства телеканал Sky News не видалив твіт із критичним прочитанням слів посла. Крім того, потім Пристайко надав пояснення, у якому він не відмежувався від критики, однак пом'якшив її, сказавши, що сарказм між дружніми країнами не потрібен. Що ж насправді Пристайко хотів таким висловлюванням сказати, до кінця не зрозуміло. Але факт залишається цілковито очевидним. Він прямо підірвав авторитет Зеленського, що абсолютно не допустимо в теперішній час. Час, коли у нашій державі війна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.